Сашка, де сало? Миша вкрала. Миша вкрала? Нема сала, Миша вкрала. Мам, я на велосипеді були. Я доїмо. Постіть козу в хату, ти козенята померзли. Вставайте в ряду, я козу веду. Дай Боже, ваші хатні спідниці строкаті. Чотири лани поля, три жита, чотири пшениці. Невісток побільше затів і нас коляднички. Де коза? Го-го, коза, коза, го-го сіра я, го-го біла я. Розпалися, розвеселися у всьому дому по-веселому. Де коза ходила, там же породи, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там же того пою, де коза рогом, там же то з ногом. Де взяв вовк, щоб козу лоток? Де взявся заєць, там козу лаять? Ой, ти козиця, стара я птиця, своїм дітям там не водиться. А в христанівці всі хлопці-стрільці, хлопці-стрільці, стрелили козу, саме є вушко, праве є вушко, саме серденько. Ой, коза впала! Нежива стала! Хвіст задрала! Рятуйте козу! Надуває. Нічого не допомагає. Коза, вставай, коза. Нічого не допомагає. Треба моїй козиці два куска сала, щоб коза встала. Є сало? Нема сала. А де сало? Прийдеться надувати козу. Надулася жила, та й коза ожила, та й пішла вона, застрибаючи своїх діточок, та й шукаючи. Нехай смачна куйта удасться, нехай сушіт хвилини щастя, щоб весела коляда миром хату принесла, щоб співали рано пісні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяне свято. Весело вам! Ого, це козіна капуста. Що там показати? Капусти нема, купим. Не завезли в магазин. Треба у лопиці. Добре, добре. Дякую тобі. Для кози. Для кози лікарства. Ой, спасибо, які ви красиві. Ой, які глянеш, які лунки. Ти ж бачиш, і Сережа он який нарядний. Дякуємо вам, Василий Петрович, до побачення. Цим поколядуємо, вони нам то печиво віддадуть. Та я жартую, але це ж треба в хаті робити. Ні, давайте, ви нам оце, а ви нам оцю торбу. Бачили, яка торба у нас? Да.